Це Давидковецький дошкільний навчальний заклад «Теремок», який будували в рамках президентської програми «Велике будівництво». Влітку минулого року його будівництво інспектував президент. Тоді його пообіцяли відкрити 1 вересня. У День знань цього не сталося. Натомість до села 1 вересня приїжджав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Чиновник оглянув будівництво садочка, аби дізнатися, чи за призначенням використали кошти на будівництво. Остаточно садочок запрацював 1 жовтня 2020 року. Завідувачка садком Тетяна Бабич каже, у садочку працює 4 групи, які розраховані на 80 дошкільнят. Нині зареєстровано 74. Додає, із якими проблемами зіштовхнулися під час роботи. Не була не включена тепла підлога, не було двох груп в кімнатах теплої води в умивальника для дітей. Ну, був поломаний один унітаз, не була підключена сигналізація. Вони теж поставили вже на пульті. Цими днями всі недоліки були усунені. Із самого початку забудовник знав про усі неполадки та лише минулого тижня почав їх ліквідовувати, каже Тетяна Бабич. Залишилося доробити ліфт. Обшити ліфт, і він не працює зараз. Да. Він працював, але зараз вже не працює. Забудовник знає. Директор підприємства забудовника Юрій Гасюк телефоном Суспільному відповів таке. Станом на сьогоднішній день жодних звернень від адміністрації садочка до нас, як до підрядника, не надходило. Про всі питання ми дізнаємося з телебачення. Питання несправності підйомника для інвалідів почуто мною у вашому запитанні. У відповідь на це ми зразу надсилаємо представника, він зараз поїде подивиться. Якщо є якісь питання, зразу відреагуємо. Руйнується навколо новозбудованого садочку і паркан, який звели раніше, каже Тетяна Бабич. Додає, хто його має ремонтувати, не знає. Коли вже почали будувати садочок 2 роки тому, то просто з півметра землі забрали, і виходить, що він дає осадку, і зараз починає вже хилитися паркан. І сільськради вже нема, то не зробили, не знаю. Ну, а паркан так лишається в аварійному стані. Не знаю, хто має зробити його. Проєкт на встановлення паркану був затверджений рішенням виконавчого комітету сільської ради 4 роки тому, головою якого тоді був Олександр Ланкевич, розповідає староста села Давидківці Олена Ярмощук. Був зроблений проєкт, паркан робився без підмостки, будемо говорити. І тому, що він зараз не в належному стані, він дає тріщини, земля осідає. Так, як староста, я розумію, що це є проблеми, і хто буде ремонтувати на даний момент цей паркан, я ще точно сказати не можу, але я сподіваюся, що ми із підрядниками, і, можливо, з іншими підприємствами, підприємцями постараємося вирішити це питання. Заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук, котрий інспектував готовність садочку, розповідає, інформації щодо технічних проблем у нього не було і немає. Якщо той, хто експлуатує, там завгоз чи будь-хто, не відкриває там теплу підлогу, бо вони, можливо, економлять на газі, на електроенергії чи будь-що, це не значить, що вона не добудована чи вона не працює. І гаряча вода там була, і канали були, я там був, і попередній голова адміністрації, і я був, там неодноразово знімалися сюжети, люди пробували, там все є. А те, що далі при його експлуатації органи місцевого самоврядування пробують економити кошти на його утриманні, то це не значить, що воно не побудоване. Це питання до них. У зв'язку з утворенням Хмельницької тергромади Давидковецький садочок перейшов у підпорядкування Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, говорить його директорка Надія Балабуст. Додає, під час роботи комісії з прийому передачі цього закладу виявили ряд недоліків. В самому закладі освіти немає певних документів, які би свідчили про прийняття його в експлуатацію та інших. Ось, власне, тому і створили комісію, яка виїхала на місце, заактувала ті всі проблеми, які наразі існують, і будемо надалі вже працювати над тим, щоб юридичні оці моменти щодо здачі його в експлуатацію, щодо взагалі технічної документації на будівлю з'ясувати і щоб нам передали нам ті, в кого наразі вона знаходиться. Чому документів немає у дошкільному закладі, Надія Волобуст пояснює так. Він мав бути на балансі сільської ради. 25 жовтня припинив свою діяльність сільський голова, а документи при цьому ні в сільській раді ми не виявили, принаймні на усне звернення нам їх не надавали, ні в закладі освіти не знають, де вони знаходяться. Нагадаю, вартість будівництва та облаштування дитячого садочку в рамках проєкту «Велике будівництво» склала 27 мільйонів 326 тисяч гривень, 10% з яких – гроші сільського бюджету. Основна частина – кошти Державного фонду регіонального розвитку. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.